Друзі, сьогодні хочу дати вам практичну пораду на тему того, як перейти від любительського аматорського малювання до професійного. Мені зустрілася одна мудра думка, яка говорить про те, що професійний художник робить всю роботу від початку до кінця, повний цикл, а художник-любитель – тільки ті ділянки роботи, які йому подобаються найбільше. Отже, ваші незавершені роботи мають дві потенційні причини. Причина перша – ви не маєте звички робити складну частину роботи. Причина друга – ви не маєте достатньо знань для того, щоб робити ці складні частини. Для того, щоб сформувати звичку, вам потрібно зробити просту вправу. Заплануйте завершену роботу на конкретну дату. Потім розплануйте кроки, як ви прийдете до завершення цієї роботи. І обов'язково заплануйте час і обставини, в яких ви будете це робити. Наприклад, завтра я буду працювати над ескізом до своєї композиції впродовж однієї години після обіду. Все як по книжці про формування позитивних звичок. Якщо вам не вистачає знань для того, щоб сформувати багато кроків, я вам дам основні два. І це планування роботи, ескізування роботи і малювання. Зазвичай любителі одразу переходять до малювання. Тобто є якесь натхнення, є якась туманна ідея, наприклад, я хочу намалювати квіти в вазі. І ми сідаємо одразу за холстик і починаємо малювати, а потім в якийсь момент стається ступор, або щось пішло не так, як ви планували, тобто воно малюється не те, що ви собі уявляли, або ви просто не знаєте, ви на якомусь кроці, до якого ви знали, що робити, ви зробили, а далі ви не проходите, ви не знаєте, що робити. Отже, ескізування в цьому сенсі дуже важливе, тому що перед тим, як сідати малювати на холсті, ви можете зробити ескіз. Наприклад, я хочу намалювати квіти в вазі, в якому форматі. Це буде квадрат, це буде горизонтальний або вертикальний формат, це може бути овал чи круглий холст. Як ці квіти будуть виглядати, як буде виглядати основна композиція. Після того, як ви задумали композицію, ви можете піти глибше в свою ідею. Які це будуть квіти? Це будуть ромашки, це будуть тюльпани, це будуть півонії, це будуть троянди. Що воно буде? Яка ваза? Це буде глиняний глечик, це буде порцелянова розписна красива китайська ваза, це буде металева ваза. На якому фоні? Це буде на вулиці натюрморт, це буде на фоні стіни, на фоні якогось драпірування. Що це буде? Якомога детальніше уявіть собі роботу перед тим, як приступати до малювання. Це значно полегшить вам роботу. Ну а за деталями вам, звичайно, найкраще за все звернутися до підручника, до вчителя або залишитися зі мною тут. Ось і все. Я бажаю вам вдалого планування і якомога більше завершених робіт.